entre. Вітання, друзі, дизайн фасад і футбол 1-2 грають між собою. У нас заключний поєдинок. Отже, склади команд. Дизайн фасад. П'ятий Бойко Андрій, 11 Драговоз Євген, 10 Завелюха Сергій, 2 Мітяєв Кирило, 6 Поліщук Олександр, 13 Русин Олександр, 16 Черепахін Кирило і Шкафар Максим без номера. Ну і команда «Футбол-1», «Футбол-2» представлена у такому складі. 21-й – Гіленко Максим, 23-й – Семенов Олексій, 26-й – Середич Микола, 10-й – Сіленко Олександр, 31-й – Щеглов Тарас, 6-й – Сергієнко Артем. Ну що ж, атакує дизайн фасад. Вводить Щеглов м'яч у гру, але тут же перехоплення від дизайн-фасад. Шкафар. Максим Шкафар фінтить м'яч під лівою ногою і буде аут. Що ж, дизайн фасад з м'ячем, Шкафар. Атакує дизайн фасад, удар. Не заблокували цей удар. Ти йому хоч би сказав, що третій тайм це кафе, а то він подумає, що після третього тайму плати. Ну два вже відіграли, після третього заплати раз покажуть. Продовжує дизайн фасад. Атакувати Шкафар, неточна передача від нього. І контратака від футболів, скидка ліворуч, забити не вдається. Рятує свою команду Черепахін.
Передача назад. Щеглов. Гіленко. Гіленко. Хороша передача і забивають. Футбол 1-2. Стає рахунок 1-0. Сіленко забиває з передачі Гіленка Максима. На 5-й хвилині команда «Футбол 1-2» виходить вперед. І кутовий удар. Кутовий удар для «Дизайн Фасад». Русін. Русін ставить корпус. Передача назад. Мітяєв. Мітяєв м'яч пропускає. Шкафар. Шкафар скидає праворуч і простріл. Є простріл. Передача. А це пенальті, друзі. Це пенальті. Жовта картка. Для Черепахіна. Гіленко готується пробивати. Забиває впевнено Максим. Русін. Русін. Передача назад. Русін. Русін відіграє він на Бойка. Бачимо, що «Дизайн Фасад», в принципі, непогано контролює м'яч, але єдине, що до от реалізації моментів у них справа не доходить. На відміну від їх суперників, які доволі впевнено забивають, забили вже двічі і перемагають. «Дизайн Фасад». Росін грає праворуч. Русін. Завірюха падає. Це фол. І жовта картка для Сіленка Олександра. Ну що ж, штрафний. Русін готується пробити. Який м'яч забиває Олександр Русін. Топовий. Русін. Передача по флангу. Скидка ліворуч. Не пройшла. Ну і намагаються відіграти з «Дизайн Фасад», і в них це виходить. 2-2.
10. Бойко забиває і робить рахунок 2-2 таким чином. Передача назад. Гіленко. Класне закидання від Гіленка. Середич, можливо, і встигав, але дуже вчасно Драговоз перериває цю передачу. Сіленко. Залишається з м'ячем. Мітяєв його жорсткувато зустрічає, але рефері поки не свистить. Розіграш кутового. Простріл. Гіленку. Потужний удар, але вище воліт летить м'яч. Драговоз. На Шкафара. Гіленко перехоплює і, в принципі, зараз футбол 1-2 можуть організувати собі доволі таки непогану контратаку. Вона є і завершується ударом. В принципі, не найгірше, що могло бути. Сергієнко пробивав. Закидання вперед. Передача в центр Мітяєв. Мітяєв м'яч втрачає. Закидання вперед, закидання дуже неточне і невлучне. Драговоз грає вперед на Шкафара, того жорсткувато зустрічає Гіленко, але м'яч все ж таки залишається у дизайн-фасад. Русін на Шкафара. Шкафар віддає передачу на Поліщука, Олександр бореться проти нього, Семенов. М'яч залишається у Гіленка, удар, і переводить Черепахін м'яч на кутовий. Передача назад, Щеглов. Невлучно пробиває Тарас. Розвертається Сіленко. Сіленко може пробити звідси. Забиває робочий м'яч Олександр Сіленко. Самотужки прорвався. Продовжує дизайн-фасад атакувати. Треба їм відігруватися, тому що футбол 1-2 вже вийшли вперед. Середич розіграє кутовий. Щеглов.
Відіграв праворуч. Щегло грає в центр на Середича, а той переводить гру на Сергієнка. Ось так от вдало доволі комбінують гравці. Футбол 1-2. Гіленко. Хороша передача на Сергієнка. Шкафар. Удар від Максима. Брай, Сергієнко, швидкість, може прострілювати або ж сам пробувати. Поміж ніг просто забиває, друзі. Ось так от. 4-2. Футбол 1-2, перемагає Дизайн Фасад. Драговоз. Пробиває там Поліщук, ще намагався, можливо, замкнути цю передачу, але не вдалося. Хороший прохід від Сергієнка. Активно його пресингує Русін. Ну і не вдається забити в цьому епізоді. Закидання на Гіленка. Удар від Максима. Ну і буде кутовий. Тайм-аут беруть гравці футболу 1-2. Нагадую, 4-2 рахунок, вони перемагають. Щось, друзі, продовжується наша гра і кутовий удар для команди футбол 1-2. Сергієнко віддав ліворуч, простріл від Семенова вздовж лінії воріт, не знаходить ця передача свого адресата, нікого не було на дальній штанзі, тому Дизайн Фасад будує свою атаку. Завірюха. Русін. Завірюха. Знову Русін. Удар Русіна заблоковано. Можна й пробити звідси, але ні, вирішив розігрувати до останнього Русін, і м'яч втрачено. Завірюха красиво прибирає, але не забиває. Не забиває Завірюха. Сіленко. Ну і хороше закидання від Гіленка. Але не забиває Сергієнко. Круто дуже виглядають зараз гравці у жовтій формі. Команда футбол 1-2. Передача назад. Щеглов. Гіленко. Закидання на Семенова. Є.
Поліщук. Завірюха проходить, може прострілювати звідси. Кутовий. Розстріл. Згадання від Чехлова точно на Сіленка. М'яч вийшов за межі поля. Русін. Неточна передача від Олександра. Скидка праворуч, Сергієнко. Закидання вперед. Русін, Олександр. Русін. Бере гру на себе. Може бути удар. Як же ж так, влучає Завірюха у Русіна і не забуває. Дизайн-фасад. Завірюха бере гру на себе. Відмінно тут діє Сергієнко, ну і Середич атакує правим флангом. Передача під удар. І немає. Немає забитого м'яча. Немає забитого м'яча. Друзі, ми йдемо на перерву. Що ж, друзі, продовжується наша гра. Другий тайм стартує матч між Дизайн-фасад та... Футбол 1-2. Закидання вперед і забиває Сергієнко. На 21-й. Скидка назад. Драговоз. Чисто зіграно. Удар від Русіна заблоковано. Фол для Дизайн-фасад. Перехоплення. Сіленко набирає швидкість, тягне м'яч, його активно зустрічає Шкафар і Русін, але не вдається зупинити в цьому епізоді Олександра. Розіграє він кутовий. Драговоз. Русін. Шкафар. Драговоз. Шкафар. Комбінують на половині поля суперник. Гравці Дизайн-фасад. Русін. Неточний пас. Неточний пас. І втрата м'яча. Перехоплення від Русіна. Все чисто в межах правил. І пробиває, але ще Глоб тягне цей удар. Передача далі по флангу. Гіленко.
Закидання вперед, неточне, Шкафар набирає швидкість, Максим. Продовжується атака, але Драговоз не встигає на цю передачу. Пас по флангу. Завірюха. Грає ліворуч на Мітяєва. Удар від Драговоз. Хороший удар. Завірюх. Відіграв назад. Драговоз. Драговоз розвертається. Мітяєв. Скидка ліворуч. Завірюха. Драговоз. 5-2, друзі, нагадую рахунок. Дизайн Фасад програє. Телеканалом Футбол 1, Футбол 2. Закидання вперед. Від Щеглова, ні, він вирішує через Гіленка розіграти. Передача на Сергієнка. А тут перехоплення і вищий виліт пробиває. Бойко. Сергієнко. Завірюха. Намагається дизайн фасади якось зламати оборону суперника, але дуже грамотно закривається зараз футбол 1, футбол 2. І не пускають суперника на свою половину поля до власних воріт. Завірюха. Завірюха, красиво. Красиво грає. Аут для дизайн фасад. І от такий от удар від Бойка. Вірніше, спроба удару. Невлучної. Пробував Гіленко. Поліщук. Удар низом, хороший сейв від Щеглова. Вищеволіт летить м'яч. Поліщук пробиває, але влучає у Сіленка, і м'яч до воріт не долітає. Вище воріт прилітає м'яч. Скидка назад. Завірюха, порушення правил. Готується Завірюха розіграти, але очевидь буде прямим ударом. Так і є. Так і є, пробиває в цьому епізоді Сергій, але м'яч повз ворота летить.
Класно розвертається Семенов. Порушення правил. Порушення правил з боку Семенова. Завірюха зміщується в центр, залишає на Мітяєва. Мітяєв. Русін. Русін відіграє на Завірюху. Бойко пробиває і буде кутовий удар. Заблоковано цей удар. Завірюха. Завірюха на Русіна. Русін розвертається і прострілювати може, але вирішує бити. Ще один фол для дизайн фасад. Що ж, розігрують. Футбол 1-2. М'яч. Щеглов. Його закидання вперед. Тут Русін. Скидка ліворуч. Драговоз. Непогана передача від Драговоза. Єдине, що Шкафар не встиг завдати удару. Русін. Русін жорсткувато зустрів Сіленка, але рефері вважає, що в межах правил. Неточна передача. Передачі назад. Щеглов. Скидка в центр. Семенов. Гіленко. Сергієнко. Щеглов. В один дотик вибиває Сергієнко м'яч на половину поля суперника. Драговоз. Непоганий момент, але голу не було. Продовжується гра. І м'яч. Залітає м'яч. А хто? Ну що ж, друзі, 5-3 рахунок, і дизайн фасад залишається. Ще два м'ячі відіграти. Закидання. Русін перехоплює. Мітяєв.
Закидання вперед, і тут забирає м'яч Черепахін. Не знаю, цікаво, чи зможе дизайн-фасад відіграти ці два м'ячі за короткий час. Трохи більше 5 хвилин залишається зіграти. Драговоз, Шкафар. Шкафар на Драговоза. Русін. Шкафар. Не пройшла ця передача. Шкафар заблокувала його удар. Щеглов м'яч забирає. Хороший удар від Митяєва. Драговоз. Нарусіна. Шкафар. Хороша передача. І бачимо, що Щеглов м'яч накриває. Гіленко. Класно у вільну зону закидає на Сергієнка. Треба перегравати Черепахіна. Але Артем перекидає і Черепахіна, і ворота. Митяєв. Відіграв на Драговоза. Семенов. Закидання вперед. Драговоз зрізав так м'яч назад. Власному голкіперу могло бути небезпечно, але Черепахін м'яч забирає. Ну і футбол 1-2 беруть тайм-аут. Друзі, продовжується наша гра, розігрують. Футбол 1-2. М'яч. Заут. А тут Русін. Накриває корпусом і не пускає суперника до м'яча. Хороший пресинг Сіленко. Як же ж класно запресингував він зараз голкіпера команди суперника і міг щось корисне витиснути з цього епізоду, який, по суті, створив для себе сам. Ну, і ось той час настав. Дизайн фасад уже підключає п'ятого польового. Великий ризик, але ризик, як на мене, виправданий. Треба відіграватись. Відбиває Щеглов. Перехоплення. Розіграш ауту. Сіленко відкидає назад. Знову Сіленко. Продовжується гра. Сіленко пробуває. Без проблем Драговоз м'яч перехоплює.
Русін. Розіграє на Драговоза. Русін. Завірюха. Скидка в центр. Драговоз. Завірюха опускається нижче і приймає м'яч. Завірюха. Неточна передача. Ворота порожні. Але Драговоз перериває. Перериває цей момент. Забиває. Забиває дизайн фасад. 5-4. П'ять чотири, друзі. Інтрига ще жива, насправді. Дизайн фасад зуміли відігратися. Набирає швидкість Поліщук. Скидка ліворуч на Русіна. Драговоз на Русіна. Хороша передача! 5-5! Бойко забиває з передачі Драговоза. П'ять-п'ять рахунок. Оце момент, друзі, оце матч. Фол. Фол. Удар заблоковано. Скидка назад і Щеглов м'яч виносить. Заблокований простріл. Скидка назад, Щеглов. Удар, сейв робить Черепахін. Останні секунди, друзі. Дуже напружені секунди. Намагається футбол 1-2 притиснути суперника. І на цьому все, друзі. 5-5. Бойова нічия у цьому матчі. Вітаємо команди з тими очками.